Цими днями в одному з прес-центрів, що в Ужгороді на вулиці Льва Толстого, поліцейські охорони Закарпаття анонсували акцію «Квартира під охорону 2017». Та посеред заходу, в приміщення, де зібралися журналісти області, увірвався грабіжник. Сядь сюди. Почав вимагати гроші, коштовності у присутніх. Вхопив зі столу муляж з грошима. Не знав, що це пастка для порушників, адже це був спеціальний пристрій поліції охорони, який подає сигнал тривоги. Грабіжник зібрався накивати п'ятами, але сталося не так, як гадалося. Поліція! Під зброю! Руки вгору! Голову підняти! Ноги під себе! Так! Полісмени після затримання мали б зловмисника відвести у відділок, однак грабіжник був не справжній, а підставний. Таким способом працівники поліції охорони продемонстрували журналістам, як працюють. Розказали і про статистику майнових злочинів. В подальшому, зразу, коли виїхали, затримали, телефонується по 102, визивається слідчо-оперативна група, вона приїжджає, документує це все. І далі вже грабіжника везуть в райвідділу. На протязі 2 місяців 2017 року на території нашої області зареєстровано 41 квартирна крадіжка. В порівнянні з минулим роком воно трошки збільшилося. Структура охорони в органах МВС працює вже 64 роки. Поліцейські кажуть, випадки бувають різні. Але, на щастя, в області протягом останнього року резонансних крадіжок з об'єктів під охороною не було. Хоча кількість майнових злочинів збільшується, а злочинці діють дедалі зухваліше. Квартирні кражі просто зросли. Реально зросли, і вони ростуть з великими темпами. Ми охороняємо на даному етапі більше 2000 частних домів і квартир по області, да. Протягом 2016 року показник з квартирних крадіжок в Україні зріс більше як на 30%. І, на жаль, закарпатські правоохоронці не можуть сказати, що в області показник значно менший. Минулого року правоохоронцями області зареєстровано близько 250 квартирних крадіжок, що на 60% більше, ніж у 2015-му. Тож поліцейські охорони Закарпаття закликають краян, аби ті серйозно задумалися про безпеку свого майна.